Біловежський Піночет, картофельний лось, білоруський Мусоліні, вусата утриманка Путіна, таракан. Все це не 5 різних персонажів із коміксів, а все це одна і та сама, так би мовити, людина, яку всі знають ще під ім'ям Олександр Григорович Лукашенко. Самопроголошений президент Білорусі, так як його ще називають, останній диктатор Європи. Але знаєте, це все ж таки не одна і та сама людина. Лукашенків особисто для мене як мінімум двоє. Один Лукашенко – це такий недолугий, вусатий колгоспник, одне згадування про якого визиває посмішку не меншу, ніж прізвище Янукович. Коли побачиш своїми руками, як говорять, глазами потрогаєш. А от інший Лукашенко – це кривавий диктатор, який запродав свою країну та власну дупу не менш кривавому диктатору із Кремля. Отже, можна здійснити? Поїхали розбиратися, хто з них найцікавіший Лукашенко. Майбутнє посміховисько Європи народилося в Білорусі у 1954 році. Якраз минув рік із дня смерті отця народів Йосипа Сталіна. Грішна душа та вуса грузинського диктатора набігалися між котлами пекла і дуже ймовірно врешті знайшли свій спокій в білоруському селі Копись в тілі маленького Сашки Лукашенка. Майбутній батька зростав та виховувався без батька. Тобто, взагалі не виховувався і був дуже складною дитиною. Дитячого психолога в селі чомусь ще не було, що, певно, що і зумовило майбутні психологічні проблеми та негаразди всього білоруського народу. Сусіди казали про Лукашенка. «Нічого із тебе, Сашка, хорошого не виростет». І тільки потім били. Підлітком Лукашенко стояв на обліку в дитячій кімнаті міліції. Невідомо, що із молодим Сашком робили от в цій самій кімнаті міліції, але через роки він став утриманкою та хлопчиком за викликом для Владіміра Путіна, що наштовхує на деякі висновки про вплив дитячих психологічних травм на майбутнє людини. Я думаю, ви розумієте, про що я. Нічого особистого, це просто моє припущення. Із 75 по 77 роки картопляний лось служить в прикордонних військах КГБ. Тобто вже в армії Лукашенко почав приблизно розуміти, з яких 4 позицій Україна буде готувати своє оце наступлення. І якщо б за 6 годин до операції не був нанесен превентивний удар по позиції. У 1985 році Лукашенко став справжнім колгоспником не тільки по своїй суті, а й де-юре, отримавши освіту у Білоруській сільськогосподарській академії. Звучить дуже ефектно. І десь саме в той самий період із голови Лукашенка починають лізти перші паростки його візитної картки – вусів. Тобто, не помиляються ті, хто казав, що у Сашки Лукашенка нічого путнього не виросте. Виросте. Вуса ж виросли. Політичний шлях Лукашенка, відомий також під назвою «Останній шлях Білорусі», починається у 1994 році. Він йде на президентські вибори з обіцянками встановлення демократії, перемагає в цих виборах і встановлює свою особисту абсолютну демократію, яка і продовжується в Білорусі вже майже 30 років. І ось у 1994 році із обранням на перший термін і з'являються два Лукашенки, про яких я хочу поговорити детальніше. Отже, перший Лукашенко – це людина-мем. Незважаючи на економічну відсталість та один із найнижчих рівнів життя в Європі, є все ж таки один показник, за яким Білорусь попереду всієї планети. І це меми, а конкретніше меми, головним героєм яких є Лукашенко. От справді, більшого ідіота, як за розмірами, так і за вчинками, взагалі складно відшукати. В нас один був, але він кудись втік. Ждун, Ді Капріо, упоротий ліс, зірки Стартреку та інші мегапопулярні меми насправді навчалися в тому університеті, в якому Лукашенко викладав мемологію. Майже кожна публічна поява Лукашенка стає мемом. Кожну його прес-конференцію розтягують на цитати, і кожного разу він нас дивує. Просто талантище. А коронавірус, він же любой вірус б'є по славам, у кого імунітету є. Лучше умереть стоя, чем
жити на коленях. Невже можна бути іще більшим ідіотом і кретином? Олександр Григорович доводить. Ребята, підтримуйте моє пиво. Лукашенко – це суцільний мем. Його імідж – це суцільний зашквар. Та, як він говорить, рай для гумористів та пародистів. І ви знаєте, взагалі усі його нібито продумані піар-акції – це суцільне у**анство. Думаю, краще бути диктатором, ніж голубим, звісно. Ну, Господь з ним. Кожен з його образів – це знущання над адекватністю та над здоровим глуздом. Наприклад, Лукашенко – плейбой. Бляха, як я тепер хочу це забути? Все своє публічне життя білоруський диктатор намагається грати роль такого собі альфа-самця. Поруч із ним, до речі, ніколи не було офіційної жінки. Тому що, напевно, не народилася ще та, хто буде гідно цілувати оці райські вуса та реготати темними мінськими ночами над дотепними стендапами Григоровича. Завжди поруч із ним тільки його син. Коля. Ну, Коля Лукашенка. Коленька. А от ім'я матері Коленьки є такою ж державною таємницею Білорусі, як і те, де Лукашенко тримає свій мозок та совість. Напевно, Олександр Лукашенко просто не хоче показувати справжню мати Коленьки. Але мені здається, що цього не хоче сама мати цього Миколи. Ну, яка нормальна жінка, яка себе поважає, визнає, що вона переспала з цим лисим вусатим опудалом? Ви взагалі собі уявляєте секс з Лукашенком? Я розумію, це дивно прозвучить, навіщо це уявляти, але ну що там відбувається? Типу, так, я все, а тепер можемо чаю з малиновим варенням. І як бувший футболіст, який займався багато футболом. Слухайте, велику роль у цьому незрозуміло кому потрібному житті Лукашенка грає спорт. Лукашенко і волейболіст, і лижник, але перш за все він хокеїст. Тут нет вірусів ніяких. От ти ж не замітила, що вони літають? І я теж не бачу. В своїх показових іграх він забиває безліч шайб, і його суперники в цих матчах просто стоять, майже не рухаючись. Стоять, бо ніхто з них не хоче сидіти. У любові Лукашенка до спорту є очевидна причина. Григорович так сильно напружується на льоду та, наприклад, на лижній трасі, щоб якомога довше прожити своє паскудне та жалюгідне життя. Але карма, ви знаєте, це така штука, від якої ані на лижах не втечеш, ані на ковзанах далеко не укатиш. І смерть все одно прийде. Ну, як не з косою, так і з хокейною клюшкою. Окремим пунктом в комедійному резюме Лукашенка стоять його крилаті фрази. Ми звикли насміхатися над деякими висловами мера Києва Кличка. Щоб гаряча, холодна вода перетворилась в гарячу, її потрібно підігріти. Але на фоні найдотепнішого з усіх білорусів Кличко в плані своїх виразів просто Вільям Шекспір та взірець, не знаю, формулювання своїх думок. Ось тільки невеличка мізерна частина маразмів від Лукашенка. Просто пригадаємо. Я своє государство за цивілізованим міром не поведу. Я работал в деревне і жив з мужиками. Я обіцяю, що к Новому году у кожного білоруса на столі будуть нормальні чоловічські яйця. Я регулярно перетахиваю всі кадри і точно знаю, хто в рот, хто не в рот. Я дуже люблю грати в футбол, хокей, но чаще граю один. Жить будете плохо, но недолго. Ради сохранения спокойствия в стране я готов пожертвовать собственным разумом. Ну, ви знаєте, судячи з усього, разумом Лукашенко таки пожертвував. І ще дуже-дуже давно. Але на цьому гумор та ніби веселе ставлення до цього недолугого вусатого колгоспника насправді закінчується. Лукашенко, перш за все, це кривавий диктатор, який намагається сховати свою цю вурдалацьку пику за маскою неосвіченого простака та колгоспника. Починаючи з свого першого терміну, дуже поступово Лукашенко почав затягувати гайки в своєму тракторі під назвою «Країна Білорусь». Обмеження свободи слова, переслідування опозиції, передвиборчі політичні репресії, заперечення прав людини. І це такий, знаєте, звичайний диктаторський розпорядок дня у Лукашенка. І це тільки до обіду. Після обіду він зазвичай летить до Путіна на курси підвищення диктаторської кваліфікації та попросити грошей в обмін на свою країну. І починаючи з 94-го року, з кожним роком білоруський тоталітаризм тільки зростав та
поширювався. Усі цивілізовані уряди Заходу наклали на Лукашенка особисті санкції та заборонили в'їзд до своїх країн. На що він відреагував? «Ну що я там не бачив в вашому Лондоні? У мене в Жлобіна і не така Ейфелева башня. Пальчики оближеш». Але це був тільки початок. Після виборів 2020 року, коли Лукашенко збирався йти на свій, я вже, чесно кажучи, збився з рахунку, не знаю, там який 700-й термін, терпець увірвався навіть у народу Білорусі. А що порозуміли, про терпіння білорусів навіть складають анекдоти. Наприклад, в Білорусі встановили пам'ятник непісяючому хлопчику. Хлопчик не пісяє, він терпить. Ось що таке терпіння білорусів. За офіційними даними, Лукашенко отримав 83% голосів, хоча незалежні наглядачі заявили, що все було навпаки. І більшість голосів білорусів віддали все-таки опозиційному кандидату Світлані Тихановській. І найтерплячіший у світі білоруський народ вийшов на революцію. Тепер давайте розберемо, що таке революція в розумінні українця. Це обкласти хірами діючу владу, закидати коктейлями Молотова поліцію і врешті-решт вигнати кривавого диктатора на гелікоптері до Ростова. А що ж таке білоруська революція? Це, так, знаєте, тихо та цивільно просити диктатора уйти по-хорошому, пожалуйста. Залізати на лавки, попередньо знявши взуття, і в кінці кінців програти. Лукашенко насправді не вразили ці плакати, мирне благання Білорусі, він не полетів до Януковича в Ростов, а навпаки бігав по Мінську з автоматом. Після цього революція зламалася. Пішли масові побиття мітингуючих, правоохоронцями, арешти і катування в СІЗО. Та самопроголошення себе президентом іще на 200, не знаю, 300 термінів. Лукашенко знову поклав на Конституцію Білорусі. Тобто збір доказів для суду в Гаазі Лукашенко почав ще до того, як це стало мейнстрімом серед диктаторів. Українці, звичайно, ми підтримували білоруську революцію, але, ви знаєте, наша допомога могла бути лише моральною та гуманітарною, тому що це інша держава. І доля та майбутнє білорусів лише в руках, давайте не так, лише в камінні та зброї самих білорусів. А от вже в ніч на 24 лютого 2022 року Лукашенко із просто клоуна та сусідського диктатора перетворився на справжнісінького чорта. Російські війська вторглися в Україну з території сусідньої Білорусі, і дозвіл на це дав саме картофельний лось та оцей білоруський недомусолін. Утриманка Путіна, як хочете називати, одним словом Лукашенко. До речі, Лукашенко сам не приховує, що він справжній хлопчик за викликом для цього російського диктатора. Вже багато років Лукашенко робить Путіну те, що, здавалося б, має робити тільки Кабаєва. Мережею давно гуляє фото, на якому Лукашенко в спідниці, в панчохах схилив свою цю блядьку вусату голову біля свого хазяїна. І здавалося б, ну, звичайно, це фотошоп. А потім слухаєш, що Лукашенко каже, дивишся на те, що він робить, і потім знову переглядаєш це фото і таки думаєш, слухайте, а може це все-таки не фотошоп? Майже кожного місяця з початку війни Лукашенко за викликом літав до Путіна. Вони сиділи там, знаєш, один біля одного, обмінюючись цими дідуганськими газами, надували щоки, несли якусь там маячню по типу чотирьох позицій українського нападу на Білорусь, значить, погрожували своїми оцими зморщеними старими кулачками. І українці майже кожного дня чекали, що наші північні сусіди ось-ось другим фронтом підуть на нашу країну. Але час йшов, і вже навіть діти почали розуміти, що Лукашенко сцить напасти на Україну навіть більше, ніж Путін срев свої валізи. Після того, як невідомий БПЛА атакував російський літак на білоруському аеродромі Мачулищі, Лукашенко звинуватив в цьому Україну. А президента Зеленського взагалі образив. Президент Зеленський просто гніда. Просто гніда. Хоча ще пару років до того на зустрічі в Житомирі він назвав президента України майже сином. От так
від любові до ненависті до Зеленського всього декілька мільярдів від Путіна. Нещодавно на святкуванні Побєдобєсія в Москві Лукашенко виглядав дуже хворим. І всі ми разом із білоруським народом навіть тримали пальці отак схрещеними і чекали, а може щось зараз станеться. Але він зараз викарабкався. Тому що карма розуміє, що його іще зарано. Тому що він нарешті все-таки побуває в Європі, а точніше в Нідерландах, а ще точніше в Гаазі. Ось ці обидва Лукашенки, і мем, і диктатор, як і Лукашенко, хокеїст, і Лукашенко, альфа-самець, і колгоспник, та всі інші його іпостасі, рано чи пізно точно опиняться на лаві підсудних поруч із своїм плешивим кремлівським утримувачем. Якщо, звісно, гаазьких прокурорів не випередить, не знаю, можливо, веселий, вусатий хлопець із білоруського полку імені Каліновського, який так постукає одним сонячним ранком в двері бункера Лукашенка із фразою «Вставай, Григорич, пора на картошку». Це був черговий випуск «Фантастичних тварюк». Через тиждень ми поговоримо про двох найбільших тварюк в історії людства. Ми порівняємо Адольфа Гітлера та Владіміра Ясносолнечка Путіна. Ми порівняємо їхнє дитинство, їхні психологічні травми, сумнівні політичні та військові здобутки, інтелект, кількість жінок та кількість чоловіків, способи суїциду обох диктаторів та навіть розміри чоловічої, якщо так можна висловитися в цьому випадку, гідності. І спробуємо з'ясувати, хто ж з них найбільша фантастична тварюка в історії людства. Це буде цікаво. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Слава Україні! Побачимось!